Міністр екології робить дуже багато для того, щоб екологічні програми в Україні просувалися. Нами прийнято рішення в парламенті підняти в 20 разів так званий екологічний збір. Ці кошти, які будуть додатково отримані до державного і місцевого бюджету, будуть спрямовані на екологічні програми, на чисте повітря, на чисту воду і на чисту екологію для українців. І ми очікуємо, що парламент підтримає цю урядову ініціативу. Війна принесла дуже багато горя на нашу землю. Війна принесла великі гори в Донецьк, Луганськ і в Крим. І людських втрат, і втрат екології. Шахти на Донецьку затоплені. В Криму відбувається екологічна катастрофа. І сьогодні ініціатива блаженнішого посадити дерево – це зробити нашу екологію чистішою. Ця боротьба не завершена за мир. І в питанні миру основне, на яких він умовах. А мир може бути тільки на українських умовах.